На позачерговій сесії Миколаївської міської ради депутатський корпус підтримав проєкт рішення стосовно перерозподілу бюджетних коштів для установки світлофорних комплексів. За 34, проти 1, утримались 0, не голосував 1, всього 36, рішення прийнято. Дозволить нам нарешті розпочати будівництво світлофорного об'єкта на проспекті Мира та вулиці Перша лінія, де в нас дуже часто відбуваються ДТП з дуже страшними наслідками. Проспект Миру, магістральна вулиця, інтенсивні транспортні потоки, перша лінія, другорядна вулиця, але з неї також дуже багато транспорту виїжджає на вулицю, на проспект Миру, і дуже великий час очікування. Водії нервують, починають здійснювати небезпечні маневри, і створюються аварійні ситуації. Аварійні ситуації створюються для пішоходів. 30 листопада минулого року на цьому пішохідному переході збили Владиславу Новікову та її 4-річну доньку. Попри те, що обидві постраждалі вже вийшли із коми, їх стан залишається важким. Через цю подію ініціювали встановлення світлофора саме на цьому місці. Депутати узгодили ще 5 адрес. Анатолія Олійника, Богоявленський, є. Велика Морська, Московська, Космонавтів, район 20-ї школи, 3-я Слобідська, Кузнечна, Веселинівська, Врожайна. Є потреба встановлення світлофора ще на одній аварійно небезпечній ділянці. Щодо необхідності влаштування світлофору на перетині вулиці Велика Морська, Московська, поліція пояснює це тим, що дуже великі транспортні потоки, дуже напружене перехрестя знаходиться в даному місці. Як великий рух транспорту, як по Московській, так і по Великій Морській, які майже одинакові по кількістю транспортних потоків. Влаштування світлофору змогло би зменшити кількість зіткнень. Наскільки швидко у законний спосіб почнуть зводити світлофорні комплекси, покажуть торги. Підуть тендерні процедури, не буде ніяких неправильних тендерних процедур. Одразу укладаємо договір. Я думаю, протягом 3 місяців впораємось. За тим, чи буде це так, спостерігатимуть Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.